Сліди злочинів НКВС, що жахають досі, у селищі Більшівці археологи розкопали людські скелети. Частина з них – дитячі. Ось тут видно, що ще мають зуби прорізатися вже постійні. Це ще молочні зуби тут були, а тут вже мають йти постійні. Один із перших скелетів, на який натрапили пошуковці, ймовірно, належить 6-річній дитині. Точний вік і стать встановить експертиза. Нам вдалося відкопати два дитячих скелетованих останки. Це десь років 5-6, як казали експерти, це дещо молодша дитина. І там далі є один змісні, тобто не зрозуміло поки що, який вік, чи взагалі немає якоїсь цілісності. І під другим останком вдалося натрапити на дорослих. Наймовірне місце масових захоронень працівникам комунального підприємства «Пам'ять» вказали тутешні мешканці, адже у попередні роки вже натрапляли на схожі знахідки у різних частинах селища. І тут, от, де сьогодні знайшли, там внизу, то там дуже багато є. От, як кажуть старожили, що сміття масово возили туди, де вони скидали, ну, закривали сліди. У радянські часи Більшівці були районним центром. У 40-х роках минулого століття сюди звозили тіла убитих вояків Української повстанської армії. Стефанія Луців тоді була ще школяркою, однак ті моторошні події запам'ятала на все життя. Скидали тих партизанів, що побили, казали бандити, і діти всі летіли все дивитися. І так пам'ятаю, як неї старенька бабця сиділа і так плакала над сином. Поховання виявили неподалік будівлі, в якій НКВСівці свого часу влаштували в'язницю. На стінах підвалу досі збереглися прізвища, ініціали і навіть малюнки ув'язнених українців. Зафіксований такий напис з Бовшева, і далі очевидно йшов перелік імен, хто саме з Бовшева тут перебував. Утримували в підвалах тих, кого запідозрили у причетності до визвольного руху. Ймовірно, разом з батьками ув'язнювали і дітей. В суворих умовах виживали не всі. Це і голодування, і холод. В таких важких умовах, звичайно, що витримати, вижити було дуже складно. Тому люди й гинули. І тих загиблих, очевидно, що десь от на околицях, на прилеглій території і ховали. Наразі фахівці продовжують розкопки у цьому місці. Вже знайдено останки 12 людей. Їх згодом дослідить судмедексперт, який встановить вік, стать і причину смерті цих осіб. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402.